Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника. ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. До 18-ї години сьогодні приймали заяви на отримання державних кредитів на придбання житла від учасників АТО, ООС та переселенців зі Сходу. Дитячі речі, медикаменти, їжу та одяг відправляє двічі на тиждень на Схід волонтерка Наталія Дзекар. 56 світлин з передової представив на персональній виставці фотохудожник з Хмельницького. 302 особи за три дні вирішили скористатися новою урядовою програмою з пільгового кредитування купівлі житла військовослужбовцям, що брали участь в АТО, ООС та внутрішніми переселенцями. Такі попередні дані називає директор Хмельницького регіонального управління Держмолоджитло Валерій Копитін. Сьогодні до 18-ї тривав прийом заяв для участі у програмі, каже чиновник, та додає, з тих, хто вирішив взяти державний кредит на Хмельниччині, 208 осіб – бійці АТО та ООС та 94 – внутрішні переселенці. Як проходив останній день подачі заяв на отримання кредиту на житло від держави, в обласному центрі бачила наша знімальна група. В останній день подачі заяв бажаючих скористатися державною програмою кредитування купівлі житла у Хмельницькому побільшало, каже директор регіонального управління Держмолоджитло Валерій Копитін. Додає, прийом в цілому проходив спокійно. Конфліктних ситуацій немає, а стосовно телефонних дзвінків, там якихось скарг, ну, як вам сказати, не то, що скарги, а просто деякі люди є з районів, які не можуть просто добратися фізично сюди. Деякі люди є, які зараз на даний час перебувають в зоні проведення операції. От. То через то, якби, або їхні родичі подають за довіреностями ці заяви, або онлайн. Тобто ми приймаємо і так, і так. Дружина бійця АТО Анастасія Мізерна прийшла писати заяву замість чоловіка, який зараз на Сході. Каже, прописані умови кредитування у програмі вигідні. Малий відсоток, і це реально платити. 30% банку нереально платити на теперішній час, на одну сім'ю. Це нереально. Переселенка Ірина Мироненко відтягнула написання заяви на останній день. Але, каже, складнощів із подачею документів у неї не було. Заповнено анкету, там все зрозуміло, надруковано, ну, тобто питання, все заповнилось дуже швидко, не було складнощів. Ні великих черг, там, ні конфліктів, ні нічого, все дуже швидко. Все прийняли. Прозоро, да, ніяко записали, в який час кандидат прийшов, щоб не було там якісь суперечок або там недомовленості. Тобто записали, в який час людина підійшла, зареєструвалася, віддали документи. Ну, будемо чекати, як буде далі вирішуватись це питання. Єдина проблема з подачею заяв на отримання державних кредитів пов'язана із зависанням сайту «Держмолоджитло», каже представниця громадської ради при «Держмолоджитло» Олена Покотило. Висить сайт, ми не бачимо, хто як подавав заяви. Можливо, хтось із тих, що подавав заяви, прийшли вже фізично, тому що не можуть відправити, не знаю, чи їх пройшла реєстрація в них чи ні, щоб не втратити свій час. Тому що от вчора такі випадки були, що люди і в електронному вигляді подавали, і ще додатково приходили, перепровірялися, чи лист дійшов, тому що не знаю, чи сайт працює, чи не працює. На сайт неможливо зайти. Всі сайт завис. Нагадаємо, три дні тому уряд запустив нову експериментальну програму для учасників АТО та переселенців. Як тоді розповідав Суспільному перший заступник міністра у справах ветеранів та внутрішньопереміщених осіб Антон Колумбет, цією програмою передбачено надання кредитів для купівлі житла під 3% річних на 20 років. З державного бюджету на неї виділили 200 мільйонів гривень, які мають бути використані уже цього року. Неля Шпулак, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Яків Цуглевич виграв конкурс на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Хмельницька обласна лікарня». Про це розповіла консультант відділу інформаційного забезпечення Хмельницької облради Наталя Лужняк. За її словами, на посаду директора обласної лікарні претендувало четверо кандидатів. Теперішній очільник обласного департаменту охорони здоров'я ОДА Яків Цуглевич, заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні Іван
Богдан Гуцул, заступник головного лікаря Хмельницької обласної лікарні Олексій Підмурняк та директор товариства з обмеженою відповідальністю Поділля Медфарм Анатолій Побережний. Відтепер кандидатуру Якова Цуглевича на посаді очільника обласної лікарні мають затвердити обласні депутати на найближчій сесії обласної ради. Вона запланована на 20 грудня. Нагадаємо, Яків Цуглевич очолив обласний департамент охорони здоров'я у серпні 2014 року. До цього він був головним лікарем Центральної районної лікарні Кам'янця-Подільського. У декларації кандидата на посаду, подану 1 грудня 2019 року, Яків Цуглевич вказав, що має у власності будинок загальною площею 381,2 метри квадратних у Кам'янець-Подільському районі та 3 земельні ділянки. Ще одна земельна ділянка та недобудований будинок загальною площею 354,8 метрів квадратних зареєстровані на дружину чиновника. Також у декларації зазначено, що Яків Цуглевич має катер Four Winds, причіп до катеру та автівку ВАЗ-21061. Готівкою директор департаменту має 250 тисяч гривень, 20 тисяч євро та 30 тисяч доларів США. Дружина чиновника, котра працює за основним місцем роботи у Кам'янець-Подільському перинатальному центрі, тримає на руках 90 тисяч гривень та 10 тисяч американських доларів. Дитячі речі, медикаменти, їжу та одяг відправляє двічі на тиждень на схід волонтерка Наталія Дзекар. Вона працює координаторкою Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області. Сьогодні вона формувала чергову посилку на схід, яку завтра туди відправлять поштою. За словами волонтерки, найчастіше речі приносять учасники бойових дій та їхні сім'ї. Подробиці далі у сюжеті моєї колеги Анастасії Збродової. Наталія Дзекар займається волонтерством з 2014 року. Розпочала допомагати і воно за покликом, напевне, душі. Коли треба було, в 2014 році згуртовувались всі і допомагали. І на сьогоднішній день продовжую це робити. Розповідає, була в зоні бойових дій на сході України, тому зараз працює координаторкою Центру допомоги учасникам АТО Хмельницької області. Пакуємо посилку, яка поїде в Станицю Луганську до наших волонтерів, які в свою чергу роздадуть в сірій зоні діткам, які проживають там, на тій території, котра майже кожен день прострілюється, обстрілюється. Але незважаючи на те, життя там продовжується, і люди, котрі залишилися, котрі вірять в те, що війна закінчиться і вони будуть проживати на території мирної, вільної України, вони потребують нашої підтримки, особливо дітки. Наталія Дзекар двічі на тиждень висилає посилки на схід. Приносять на сьогоднішній день теплі речі, котрі необхідні як в сірій зоні, так і хлопцям. В'яжуть носки. Це така річ, котра зігріває теплом не тільки ноги, але і відчувається рідна домівка. Також передаються смаколики, тобто різна випічка домашня, вона теж підтримує і є на сьогодні таким домашнім чимось, згадкою про дім. Малюнки приносять школярі, теж діти наших учасників бойових дій. Також волонтерка колекціонує шеврони. Вона вигадала акцію «Моя консультація – ваш шеврон». Колекція налічує 800 видів. Цей шеврон, до прикладу, приніс громадянин Сполучених Штатів, який має коріння Хмельниччини, сам родом з Ізяслава, має брата учасника бойових дій, а він проживає на території Сполучених Штатів і служить в їхньому війську. Має шеврони військових зі Швеції, Польщі та усіх військових частин України. Серед них є і власний. Дві неділі назад було відправлено з центру АТО близько 2 тонн речей. Не дитячі, а дорослі для людей, котрі є похилого віку, котрі є обмежені в пересуванні. Тобто там були і памперси для літніх людей. Відправляють на схід предмети особистої гігієни та медикаменти. Цього разу це тільки маленький кусочок, який принесли позавчора, ми зібрали в ящики, а ще є десь близько 500 кілограм, які потрібно запакувати, перебрати і вже разом відправимо. Можливо, в п'ятницю поїде посилка. Додає, не вистачає мішків для укріплення бліндажів та будівельних скобів. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
100 ляльок в різноманітних техніках виготовила Наталя Казанцева «Примак» з Хмельницького. Ідея виникла 10 років тому під час перегляду кінострічки, в якій стара бабуся продавала ляльку, пошиту з жіночих капронових панчіг. Кілька відеоуроків із під рук лялькарки почали з'являтися власні вироби. Над чим зараз працює Наталя та де черпає ідеї, дізнавалась Леся Боровець. Першу ляльку в техніці скульптурний текстиль Наталя Казанцева-Примак зробила для своєї мами. У роботі використовує переважно жіночі панчохи, які набиває синтепоном та з допомогою голки з ниткою створює стяжки, формуючи обличчя та інші деталі виробу. Другу ляльку школярка створила для доньки-першокласниці. Коли донька моя пішла в перший клас, я отак вирішила зробити. Вона не хотіла, така була сонна, не піду. Я от на таких емоціях зробила школярку. Міміка – це все в мене в процесі. Іде. Я думаю, що я буду робити, кого я буду, з якою мімікою. Я вже просто навчилася, знаю, де треба яку утяжку зробити, щоб та чи інша міміка вийшла. З часом виникла ідея поєднати у виробах тканину і полімерну глину. Донька замовила собі ляльку, обличчя якої було б схоже на справжнє. Я так вирішила, що можна робити м'яко набивне тіло, і там, щоб воно дітки могли гратися ними. І от коли почали замовляти, що от хотіли би, ну, для дитинки. Я завжди раджу, що потрібно, щоб були ручки, ножки м'яко набивні, або хоча б тіло було м'яко набивне, тоді воно не поб'ється і нічого йому не буде. Її роботи є по всій Україні та за кордоном, каже лялькарка. Якось виготовила 40 мінілялечок для замовниці з Одеси для дитсадочку мініатюрі. Там були групи, і їй потрібно було в групи ці діток відповідних, відповідного віку. У них була ясельна група, тобто мені потрібно було зліпити зовсім манюсіньких, інших трошки старших. Гноми, ельфи, домовички, чого тільки не доводилося створювати, каже Наталя. Якось син попросив купити йому домовичка Бубу з мультика. Я пішла по магазинах, я подивилась, мені не сподобалось. Подобалося те, що продається в магазинах. Думаю, спробую я йому зробити, зліпити. Я йому зробила, то він був такий задоволений, щасливий був, що я йому зробила. В садочок зразу поніс, 2 дні ходив з ним в садочок. Буба витримав, в садочки все нормально з ним було. В останній роботі використала нове поєднання матеріалів – полімерну глину та штучне хутро. Як результат – лінивець. Лінивець, чому настрій в мене був такий той день? Я не хотіла нічого такого робити, хатніх робіт, нічого не хотіла. Я думаю, що це зразу прийшла ідея в мене лінивця зробити. А вже так звикла, що хочу щось зробити, ну не те, що треба. От по домашніх я маю на увазі справах. У планах лялькарки створення казкових персонажів з хутра і полімерної глини та освоєння нового матеріалу – силікону. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 56 робіт представлено на виставці «Захисники» у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва, що на вулиці Проскурівській. Усі світлини – авторства хмельницького фотохудожника Костянтина Жданова. Виставку він присвятив до Дня захисника Вітчизни. У експозиції представив роботи, відзняті під час поїздок до зони антитерористичної операції. Серед робіт фотохудожника – 38 портретів, усі відзняті на передовій. Автор виставки Костянтин Жданов каже, це знято в жовтні 2016-го, травні 2017-го і в серпні 2018-го. Під час його волонтерських поїздок – це Донецька і Луганська області, район Азовського моря, Маріуполь, Водяне, Широкине, Мар'їнка, Авдіївка – різні частини. Автор каже, за 5 років люди збайдужили до війни, і у такий спосіб власною фотовиставкою він хотів нагадати, що повинні пам'ятати про те, що йде війна. Не всі ж хочуть фотографуватись, не всім можна фотографуватись. От якщо ви подивитесь там, де пес зображений в тільнику, це 8-й полк спецпризначення, хлопці сказали, що от знімайте його, йому можна, бо у розвідників є своя специфіка. Тому знімався, що бачив. Подивіться, хто на цих фото. Жінки, чоловіки, хлопці, дівчата. Всі покоління. Тут 3 покоління. Співачка і волонтерка мистецької сотні Гайдамаки Марина Українець каже, від побаченого вражено. В чому унікальність цієї фотовиставки? Там немає агресії, там немає війни в цих очах. Там тільки та сущність наша українського народу, доброти, любові і захисту своєї держави з надією на мир. Там мирні очі.
Учасник мистецької сотні Ярослав Каменський говорить, у фотографії Костянтина Жданова відображена жага до життя. Перше тільки зайшов я сюди, я зловив погляд кожного воїна, який тут зображений. Ні одного пустого погляда немає. Кожен погляд щось розповідає. В когось смуток, в когось туга, в когось родина, в когось щастя, в когось сім'я. Ну, все написано. І я зразу зловив себе на тому, що Костянтин молодець в чому, що передав правильний ракурс зображення. Висвітлена ота тяга до життя. Тобто, вірно все є, що це наша земля, захищаємо нашу землю, і хлопці оте все в погляду, своїм поглядом показують. Переглянути виставку «Захисники» можна до 14 січня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Три боксерки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» Ауріка Костерицька, Єлизавета Воєвудко і Тетяна Іванова брали участь у чемпіонаті України в Івано-Франківську та всі троє стали чемпіонками. Один із тренерів дівчат Петро Мовчан каже, одразу три золота національних змагань боксерки «Буревісника» досі не вигравали. Ауріка Кострицька на чемпіонаті України виступає в вазі 44 кілограми серед молодшої вікової групи. В фіналі боксує зі спортсменкою з Дніпра. Бій завершується достроково. Ауріка робить фук справа, суперниця втрачає рівновагу. Суперниця з Дніпра. Я боксувала з нею в фіналі. Закінчила досрочно за відказом секунданта. Єлизавета Воєвудко боксувала в групі юніорків в ваговій категорії 46 кілограмів. У вирішальному бою боксує з суперницею з Києва і перемагає. У фінальному поєдинку я боксувала з дівчинкою з Києва. Я вже з нею зустрічалася у рингу в Харкові минулого року. І да, я її виграла з кожним роком. Ну, вона теж сильна, але... У Єлизавети це четвертий чемпіонат України. Боксерка вже має звання чемпіонки України в 2018 році та була срібною призеркою на початку 2019 року. Дівчата не розчарували, навпаки, показали ще кращий результат, ніж на попередніх чемпіонатах України. Тетяна Іванова теж змагалася серед юніорок. Фінальний бій проводить з боксеркою з Донецької області. Бій був всі три раунди. В першому бою її відчитували, але я провела всі три раунди. Тренують боксерок Богдан Синчук, Дмитро Лазарєв та Петро Мовчан. Раніше у нас трьох спортсменок було одна золота медаль, ну, на чемпіонаті України, дві золотих, а тобто цього року вже три золотих нагороди, тобто три чемпіонки України. І ну, це дуже хороший результат, порівнюючи з попередніми чемпіонатами України. Хмельницькі чемпіонки України претендують на місця в збірних держави з боксу. Чи увійдуть вони до складу дівочої юніорської команд, вирішиться на відбірковому чемпіонаті України в лютому наступного року. В лютому пройде основний чемпіонат України, це вже вибірковий у збірну, а потім Європа буде. Петро Мовчан каже, за місце в збірні доведеться серйозно поборотися. Рівень жіночого боксу в Україні підвищується з кожним роком. Попередні чемпіонати України, коли ми приїжджали, там було в ваговій категорії 4 учасника, 6 учасників. То зараз вже наймолодша вікова – це дівчата-школярі. То в Костерицькій Ауріці було вже 10 учасників ваговій категорії. Багато є достойних дівчат. І технічно так само, ну, це все йде вгору. Ну, тобто, технічно дівчата ростуть, бачать, якби, коли є конкуренція, тобто вже, ну, нема такого, що там хтось не вміє, але виграє. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.